атакувати нас своїм вдалим нюком, своєю перемогою на цій мапі, то далі вже, якщо чесно, я б не списував їх з рахунків. Мені здавалося б, дійсно, хлопці, якщо вже пікнули Аншен, то мають його грати на вищому рівні. В будь-якому випадку. Я з тобою повністю згоден. Якщо ОДД не заберуть цю карту, то має бути 2-0. Ну, побачимо в будь-якому випадку. Пістолети у нас на екранах. Сасп збирає Токса. Чудовий кіл від Саспа. Матіус відразу намагається розміняти. І йому поки що вдається лише по Саспу. Як ми бачили, далі не виходить. Матіус намагається відійти. Сонік шукає опонента. Мінус від Соніка по Матіусу, але... Локс забирає френда, і ситуація 3 проти 2. Це ж Тоніка знайшли, знаєте, як він розкручується, ми просто бачимо ці кіли, і 3 в 1. Да, дуже-дуже гарний раунд від ОДД. Тому, ну, перші три раунди мають все ж таки вони піднатужитись і забрати в захисті. Але буде дуже цікаво все ж таки, як будуть грати у нас вайлдкарти на нюці. Чи будуть вони постійно вулиці ходити, чи все ж таки будуть комбінувати. Бо зараз команди дуже люблять вулицю грати в атаці. І дивимося за вайлдкардом. Атаці. Не робили ніякого форсу, економлять повністю, бомби не було. Тому це має бути дуже легкий раунд для ОДД. ОДК. Ну, повільно награють. Ну, може спілкуються між собою, може намагаються зловити десь когось на підтисканні, на агресивній позиції. Все ж вибити один девайс. Далі, ну, один девайс, якщо перекидувати з рук в руки, то він ще один кіл може десь зробити. І два девайсики вибили, не так вже й сумно. Найте забирає Саспа, чудовий кіл по фракцію. Далі Найте намагається... Оп, от і перший кіл. Агресивна позиція, десь його заторкали. І Найте тепер відлітає. Це, звісно, буде мінус МП9, скоріш за все. Все ж підбежить якийсь Токс і свапне девайсик. Але все одно, ну... Трошечки вибили. Мінус економіка, мінус один девайсик. Могло бути і краще. Факт, факт. Ну, не 2-0. І далі вже побачимо. От зараз буде дійсно важливий раунд. Так, да, зараз буде дуже важливий раунд для Wildcard. Тому будемо сподіватися за дуже гарною і дуже макрогрою саме Wildcard. Знаємо в атаці... Важкіше грати. Підбігає. Що агресія у нас на вулиці. Як я й казав, що зараз дуже люблять грати вулицю, як і в захисті, так і в атаці. Відкидають все, що можливо. Нейт втрачає більшу половину свого. Робиться перший кіл від Саспа. Другий кіл через смок нашиває. Боже, що він робить? Він вмикається в боротьбу насправді, і дійсно биті ще й два гравці на додачу, GB і SASP. Боже, що ви робите, хлопці? Ану, заспокойтесь, ви що, вони ж звичайні гравці. Ну тут червоний гравець виходить першим, далі підбитий гравець виходить другим. 3-1 ситуація, Сонік збирає опонента. Ну от, не без того, щоб двох гравців віддати, все ж раунд збирається. Але, ну, 5-1 ситуація, вони просто їх розвалили на вулиці, таке відчуття. Ніби, ну, раунд був набагато глибший колектива Wildcard, вони там намагалися пройти десь вулицю, спробувати зайти в секрет, можливо, десь прокачати там мейн, спробувати запустити гравця через сквік. А насправді раунд просто спустився до того, що ви виграли вулицю, слеш виграли раунд. Так, да, дуже-дуже така агресивна зараз була гра на вулиці від обох команд. Що бореться, не дають проходити в секрет зараз. Бачимо, що придумають вайлдкард в атаці, а тим часом у нас ODK потрошки переміщується на Land B. Один гравець там напрягає у нас в радіо. Сонік робить мінус в гаражі.
Що тут робить у нас Кслокс в мейні на вулиці? Чи зробить він мінус, чи ні, не робить. Станіслав закриває його, навіть не напрягаючись. Ну, насправді раунд трошечки... Ой, лячний раунд, вихід відразу в трьох просто його пікнуло. Це монстри. GBA збирає Токса без шансів. 2-4. Заходять на порожній А-сайт. І він порожній не через те, що тут захисники не встигли підійти, а через те, що захисники вже думають про сейв собі дорожче дійсно. Ну, Wildcard. Треба про них поки що поговорити. От вони зараз становлять бомбу, все в них чудово. Зробили вони такий доволі цікавий мув зі своїм складом. В них грають канадієць Станіслав, в них грає швед Сасп, в них грає Френд, який поляк взагалі. Сонік з Саус, це Південна Африка. Ну і GBA американець. От такий от в них склад. В принципі, це останнім часом тренд такий в північноамериканських колективів. Вони збирають собі там якихось... Ну, це почали ще NRG, напевно, там збирає там церків якихось от тоді вони збирали. Зараз вони там потім і Кіндера підписали ліквіди. Ну, от вони так намагаються протискати європейський Counter-Strike, тому що європейський Counter-Strike переживає, напевно, найкращі свої часи за весь цей час. І склад дійсно в них вийшов якийсь. Ну, якщо чесно, якщо прикрити трошечки очі і залишити Саспу і Френда, я б не сказав, що це якийсь, умовно кажучи, склад Apex в перших його якихось ітераціях. Так, щось є в такому форматі, ти все вірно кажеш. Ну і тут же ми бачимо форс від Одіпей. Як вона буде реалізувати свої півтора девайса, можна так назвати. А тим часом Wildcard якраз не поспішає кудись вибігати, сламя голову, щоб не потрапити на якийсь пуш від Одікея. Зараз питається Сонік з Фредом вскрити рампу. Сасп контролить вулицю, Станіслав підтягується к своїм. І все ж таки це буде прохід на рампу в Б. Що, Станіслав відкриває? Нікого він тут поки не помічає. Команда Одіки дуже-дуже сильно вони закриваються на точках, не розтягуються і будуть пробувати, мабуть, ретейкати потім Plant B. Побачимо, Сасп тут нас перевіряє спину, непокоїться він саме за вулицю, що може там хтось пройшов, але ми знаємо, що точно там. Ніхто не намагається навіть зробити якусь інтригу. Спокійний вихід, дуже обережно грають Wildcard, дійсно прочитали свого опонента. Зараз, насправді, головне просто не зафейлити. Тим лежить, секюрить собі прохід, Станіслав бомбу встановлює, під виделку стягуються два гравці, Станіслав теж буде під цю позицію стягуватись, вже три у сумі, і секюрить собі раунд. Сасп розуміє, що, напевно, на нього зараз буде полювання, або зараз опонент буде йти... Його бік все ще переживає за вулицю, але ми розуміємо, що перейматись варто точно пропозицію іншу. Намагається його розпікати, є хедшот від Кслокса, і Метіусу залишалося просто закинути 2-3 набої в тіло опонента. Ну, збирають АК-47, і М-ка залишається у них, МП-9 так само. Окей, непоганий раунд для колектива Wildcard, і ОДІКей, в принципі, мені здається, нічого особливо не втратили. Так, Одіки, я би навіть сказав, що виграли в цьому раунді за рахунок того, що вони змогли все ж таки забрати АК, поправити собі трохи економіку, і все правильно вони робили, що не пішли щось вибивати, втрачати там армори, втрачати свої там девайси, а ще й забрали девайси. І не дали тим самим опоненту гроші там за кіли. Тому дуже-дуже правильний вибір вони зробили в цьому раунді, і це може зіграти один або навіть два раунди наступні в економіці в плюс, якщо вони зараз виграють раунд. Ну, зараз побачимо. Взагалі бразильський колектив в нас дійсно не має так багато шансів пограти на сцені. Лани для них це...
ну, з інтернаціональними, можливо, навіть своїми північноамериканськими мовно колективами. Це рідкість, тому що колектив не тір один. Ну, в будь-якому випадку, такий досвід непоганий, треба їм далі тримати свою лінію, як і ми тримаємо свою лінію разом з офіційним спонсором нашої трансляції GGB. Станіслав згорає. Не докинув він молік, отримав там ще незабагато демеджа і тим самим загинув. Намагалися зіграти зараз вайлдкард, дуже швидкий раунд, але не пішло в них. Станіслав помер занадто рано. Тому їм треба зараз розігрувати повільно і бережно. Тим самим GBA вже знаходиться в акваріумі. Вже дуже багато інформації в нього. І зараз мають виходити з вулиці в Secret і встановлювати лен. Нейт не побачив опонента, але мав чути і так само передати інформацію. Тим самим текст так само повідомляє і стягується вже на вилку. Проходить розкид на клоні B. Зараз буде розвінювати текст, я маю когось побачити, але дуже-дуже погано розвіяння. Тільки більше втратити ТП. Тепер встановлюю бомбу. Ой-ой, вот. Метіос роблять по мінусу. Вибиття зараз організовується колективом Медіхей, доволі непогано. Бренд. Вуда не забирає, далі тімейт повинен вмикатися, тімейт зараз буде виходити, є кіл від Вуда. Далі грається Френд, ой, Френд надобуває, GBA тим часом теж робить свої кіли. Один на один з Team HP в Текса, GBA має набагато більше, на 3 цілих, ой-ой-ой. Тут дуже близький момент, але GBA все розуміє. Розуміє, що там бомба не знешкоджується, вихід далі, як чудово він дограє. Це 2-4. Раунд на догравані на бомбі від колектива Wildcard. Гарний гравець GBA, однак дуже молодий. Йому всього 20 років. І на таких впевнених переграв. Дуже багато він зробив в цьому раунді. На самому початку дуже далеко зайшов він такий в акваріум. І як ти бачив, він тут же і догравав, передаючи інформацію. І того, що Станіслав помер, це не дало Wildcard програти цей раунд. Так і є. Слокс, до речі, намагається в нас знайти лобі. Чекає він свого опонента. Сонік, хоч по голові отримав, але був доволі швидким. Треба відмітити, що Слоксу поставити в голову у відповідь. Сасп зробити кіл свій не зміг, далі намагається тримати позицію. І вулицю спробують пройти. Токс тим часом отримав десь демедж по собі. Фатальний, як ми бачили, найте. Ну, я не розумію. Оді так добре почали. Але зараз щось, ну от раунди, ну, не подобається. Якось грають вони не зібрано таке відчуття. Ой-ой-ой. Ну, знаходяться ж таки стоїть свої мінуса. Окремі гравці команди DK. Але в загальному не грають. Це те, що я казав ще перед матчем, що у ADK є проблеми з командною грою. Вони або всі стоять, або всі хтось кудись біжить, не розуміючи кудись. Дуже рідко вони грають попарно, для того, щоб робити розміни. А ці по одному кудись вилазять і помирають, як бачимо, вже там третій раунд поспіль. Ну що ж, зараз буде пай-раунд для ODK, і побачимо, що вони зроблять. Боже, як же ж Фред не зміг. Розмін між Вудом і Фредом однаково хп в них майже 25 на 17. Дуже-дуже такий дивний момент вийшов. Такий собі неприємний, дійсно, мені здається, більше для Френда, бо він все ж таки буде виходити і ризикувати своїм життям, а будь-що залишається, просто стоїш АФК на позиції, нічого страшного для нього не трапиться. Сасп тут, ой-ой-ой, підслуховував, можливо. Ну, звісно, ні, просто поправляв навушники, але в будь-якому випадку ми бачимо, що вулиця контролюється, Френд відповідальний за цю позицію, зараз на Токса будуть виходити Станіслав, Сонік і Френд.
звісно, фрінт на розкидці. Аніса виходить, першим не виграє, далі Сонік забирає Токса, чудовий кіл. Ну, мені здавалося, що в сетапі повинен був бути ще один гравець колективу ODK. Ну, або, а на що тобі тоді стояти в такій позиції? Це ж позиція не на кіл відійти, як, наприклад, на рампі. Це позиція на кіл, і або ти робиш кіл, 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 і поки от вони не закінчаються, і раунд не виграється, або поки тебе не вб'ють відразу там, умовно, з розміном. Мені здавалося, там умовно, звісно, вуд на допомозі був би, і, ну, якраз, не кажучи, то ще й розміни 3-3. Так, згоден з тобою, дуже незграбна гра тоді була. Ну і все ж таки виходять в бленд. Ей, о, Xlux, може зараз наробити ділію. Зараз все ж таки його читає. Читає, і Вуд залишається один, і виходить на сейв. Ви, шановні глядачі, тим часом можете приєднатися до донатів. Ми збираємо зараз кошти для 67-ї окремо механізованої бригади та 12-ї бригади полку Азов на реби та на ремонт автівок. Тому ж долучайтесь. Це вірно, друзі. Не забувайте підтримувати наших захисників. Це дуже важливо. Як ніколи, напевно. 6-2 тим часом у нас рахунок. І що варто відмітити? Почали добре. Вміють забрати серії там, пістолетка плюс... Пістолетка доволі була однозначна і одностайна. Пістолетка плюс еко забирати вміють гравці колектива Оддік. Але, на жаль, бразильський колектив доволі далі якось... Не командно. Я погоджуюсь тут, напевно, з тобою. Не командно він далі грає між собою. Не може він просто один одного знайти якось по мапі, не може десь стакнутись, не може десь, можливо, сетапчик якийсь зробити. Бо дійсно, минулий раунд був відносно показовим. Вони просто, здавалося, гравець стоїть на сетап рампа, і цей сетап, напевно, би виграв він цей раунд. Але, ну от знов, йде один гравець, в сетапі до нього нікого. Є, до речі, Токси Вуд роблять по мінусу, десь побігли вайлдкарт нікуди. І 4 в 3. Тепер вже меншість для гравців нападу. Ось гарний кіл був від Xlox'а. Це те, що я хотів сказати, що їм треба якось ризикувати і якось нестандартно грати, якраз ось такими мовами, як робив зараз Xlox'у. Вийшов, зібрав інфу, знайшов спину, вбив гравця, і команда вже майже на 100% забирає цей раунд. Тобі залишається один, два хп, мінус один. І Текс його закриває. Ну що ж, це така гра для ODK якраз має бути на цій мапі. Вони мають зараз в захисті грати нестандартно, не займати там якісь дефолтні постійні позиції, а якимось одним гравцем, можливо, віддавати в жертву для збору якраз якоїсь інформації, для того, щоб гравці вайлдкарта боялись кудись швидко виходити і так далі. Ну, поки в них працює. Треба дійсно це робити, бо грати в дефолтну гру в них не вдається. От знаєте, взагалі заліз на цей контейнер, вбив Станіслава, чудово знищив першого гравця. Далі демеджа трошечки отримав, але Саспа у відповідь він забирає вже даблкіл для нього. От вона гра для Одік. Вона пішла, насправді, і тепер 3 в 5, що робити? В тебе червоний один гравець в опонента, але тут це така собі інформація, треба його буде ще знайти. А позиції не вистачає, вулицю вже віддали, тобто інформації там точно не буде. Виходити на рампу вдвох ризиковано, скоріш за все ви розміняєте одного гравця втратити. А далі Вуд відходить, ой-ой-ой, Токс та Вуд розібрали тут на двох, ну, посередництвом, звісно, Моліка, а так Тодд зробив левий час роботу. GBA останній перевівся, до речі, доволі цікаво, але тут лише один кіл від нього, 3 в 0, ODK починають грати.
тільки ми з тобою говорили про те, що вони грають не команди, і ось вони нарешті почали грати по двох на позиціях, по двох десь пікати і так далі. От відкинув Моліка, пішов чекнути вулицю, його партнер якраз забрав рампу, він там ще Вуд забрав кіл собі, спалив плюс гроші в скарбничку до команди пішли, так що ось це та сама гра, яку вони мають показувати. І мають забирати тоді все ж таки нюк, у них ще є шанси для того, щоб забрати цю половину. Так що будемо сподіватися, що все ж таки буде гарний супротив між командами. Ну, поки що є таке відчуття, поки що є такі натяки. Звісно, ми розуміємо, це поки що діфенс для колектива Оддік. Далі в нападі може бути взагалі інша картина. Те саме, до речі, до Wildcard можна й сказати, що вони можуть грати непогано в нападі, а далі в діфенсі може щось з ним і статися. Хто тут знає? В будь-якому випадку бачимо вже початок. Сонік вирішив самознищитись об Молік, але паралельно Станіслав вирішив знайти щось, все ж кіл. Для чого він це робив? Там же був смок. Нащо ти побіг в молі? Ну от нащо? Смок сприймає зараз рампу, має робити мінімум один кіл, але в нього не виходить. І Сас закриває його. Вся увага зараз буде на Флокса, на його прийом. Тим самим же команда має бути, просто має перейти сюди. Флокс робить мінус один, мінус два. Мінус 3 і 4 трошки не вистачає йому таміну. Але Вуд вже на підході до вилки, Сас вирішує розвернутися. Можливо, все ж таки йому вийшло, але ні. Дуже гарно зараз грають Wildcard, вони грають з двох різних позицій. Цікаво, який ж з гравців буде все ж таки перший пікати і отримувати інфу. Окей, бомба встановлена. Ай. Ну сам підставився, але тут така ситуація була дискомфортна. Стояти AFK? Ну точно не варіант. Бо, скоріш за все, тебе просто затиснуть. Коли ти пікаєш, там десь авік може намалюватись, він не намалювався. Але, ну, з економічної точки зору, САС дуже багато зробив для своєї команди. Бомба встановлена, це наступний байраунд, насправді, вирішує. Так, згоден. Але перемогу майже перевів, от якраз цей хайлайт, який нам зараз показують з повтора, міг перевернути цей раунд до гори ногами. Це і вийшло прийом. Починають тільки дуже грубо грати на вулиці, не ризикують, опускають нас Нойтен на вулицю і подивимося, як він буде розігрувати за червоним. Має вбувати одного, другого не вистачає ХП. Її робить розмін і Вуд через смока мав забирати. Ну що ж, 4 в 3 плюс для захисту. Але Сонік ненадовго, рівень. Як ми бачимо. Це правда, Сонік. Ой, френд! Ой-ой-ой, який хедшотик ти ставиш. Боже, друже. Метіус останній, і тут неприємна новина для нього. Якщо він зараз... А, він бомбу бачить. Бачить опонента, вороги повинні йти на нього. У нього перевага. Зараз один проти двох, проти нього Галіль та АК-47. У нього АК-47 HP. Але вдвох пік, і це ж розбирає. 7-5 рахунок першої половини. Ну, насправді, для Оддік, як вони починали, закінчити 7-5 доволі непогано. Так, повністю згоден з тобою. Дуже-дуже непогано вони наверстали. Все ж таки, після перших там двох раундів, коли рахунок Wildcard все ж таки вийшли вперед. Наздогнали суперника, тому ж будемо зараз очікувати від них цікавої гри в нападі.
Але вайлдкарда по статистиці в захисті набагато краще, ніж у ODK. Тому, можливо, якщо ж зараз забирають вони пістолетку, то побачимо, як буде розгортатися події далі. Так, друзі, в будь-якому випадку 2-3 хвилиночки, поки що пауза. Не забувайте донатити на наш збір. QR-код буде на екрані. Я думаю, модератори ще таки проспамлять, а ми йдемо на невеличку паузу. Повертаємо, шановні глядачі, з вами UMR та Шума, друга половина протистояння між ODIC та Wildcard Gaming. Побігли, Мапанюк, пістолетка. Так, друга половина починається, і ODIC вже просто проривається на плюс В, на якихось просто шалених. Побачимо зараз, Слокс має проходити в спину, Станіслав не має його чекати, хоча вже зібрали інформацію, було чутно. Токс забирає Станіслава. Вот. Ну, диви, проблема вже є в колективі Wildcard. Одного разу це втратили, звісно, це, ну, не кінцеве. Тут можна воювати і воювати, але Сонік тут в контесті проти Вуда, на ближніх дистанціях Глок дуже смертоносний. Глок забирає GBA, а Сонік далі просто прилітає. Ну глоки. Що вони роблять? Сасп лише зараз смикається, 2-4 ситуація. Далі Сасп, ну тут важко грати, 2-3 все одно, треба ставити лише хедшоти. Бренда, на жаль, це не виходить. Червоний вже Сасп розкручує. Дев'ятка має. Що, 2-2, 2-1. Мають контролити і забирати цей радник. І Френд ставить точку на Флаксі. Дуже несподіваний насправді раунд. В ODK були в перевазі. І на таких позиційних помилках вони просто втрачають цей раунд. О, і це біда. Треба повернутися
повернутися до того, про що ми з тобою розмовляли. Ну, а де командна гра? Ну, вони просто прийняли зараз ситуації 2 в 4. Вони прийняли, ну, майже 4 дуелі, насправді. Ось тут єдина була змога, от нам не показали, дійсно забрати гравця командно, де один намагався вийти розміняти. Але там, ну, один постріл був лише з глука, той не влучив. І, насправді, як би кумедно це не звучало, але Сас 15 HP вийшов просто посеред пленту і дав тріпл кіл. Дуже, дуже класно це виглядало. Зараз Wildcard Gaming, ну, просто камінь на камені не залишають від свого опонента. Залишають як Slox, 2 HP. Ну, мені здається, як Wildcard, вони як зараз... Ой-ой-ой, неприємний тут містаймінг. Але все одно, мені здається, як не крути, вони от як почали, так, напевно, і закінчать. Будуть тримати свою лінію до кінця. Ну, а ви, друзі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором нашої трансляції GGBet. Да, дуже-дуже погана гра в другій половині на початку від ADK. Я спочатку був дуже здивований, як вони пропушили вулицю, зайшли в рампу, і все наче казалося, що зараз мають вони забирати, залишається 4 в 2, і просто, ну, немає слів. У мене просто дармово втрачається від такої гри. Ну і на другому раунді вже Wildcard просто їх знищує. Там Френд робить під флешкою мінус 2 кіли. Зараз у нас, я так розумію, технічна пауза. Хтось підійшов із рефері до гравців. Зараз, сподіваюсь, це недовга буде пауза. Ну, слухай, я думаю, що все ж таки зараз вони трошки підзберуться. І зараз вони робили форс. На наступному зараз буде у них, якщо я не помиляюся, еко. І потім бай. І можуть вже чіпляться. Якщо не зачіпляться, то тоді що? У нас буде рахунок 13-5 на 13-6 потолок з такою грою від Одікея. Ну, і тоді... насправді так і повинно бути, так. І тоді, напевно, можна вже буде прощатися з цією мапою. Там ми бачили, і не що мене занепокоїло, рефері в нас пішла за куліси, якщо можна так сказати. А це означає, що, напевно, там якесь треба було або втручання, або навпаки. Дуже швидко вирішили, і треба було просто прибрати, умовно кажучи, наслідки якихось невірних дій. В будь-якому випадку у Вуда були проблеми, а у Френда проблеми сталися. Да, от якраз, що ми казали на попередній мапі між BG і M80 стосовно діглів, але ось якраз на Нікою ж дозволяють дігли грати на далеких дистанціях, і тим самим діглі підтверджується, і САС пробить 2 мінуси на рампі, і GBA має зустрічати Неті. Робить мінус 1, і залишається у нас Матіос самотужки. Ну що, максимум зробив кіл, але в нього цього не виходить. Станіслав займає гарну для себе позицію. І рахунок становиться вже 10-5. Ну, зараз буде бай з одного боку. І це дійсно шанс. Насправді це, напевно, останній шанс зачепитись. Бо наступний бай в них вже буде при рахунку 12-5, якщо вони цей програють. Ну, а там ми розуміємо, з такою грою, як зараз йде, типу, ну, виграти 2, 3, 4, 5 навіть, добре. Ну, один в захисті за сильну сторону, Wildcard точно заберуть. А тут, щоправда, тактичний відодік. Ну, краще зараз, ніж ніколи, дійсно, надважливий раунд. Але головне – вімкнутись. Не вімкнуться зараз, мови далі не буде ні про що. Так, да, дуже правильно зараз взяти тактична пауза. Їм треба трошки заспокоїтися, трошки видихнути. Це все ж таки гра. Вони мають грати в свою гру. В першу чергу отримати від цього задоволення. Відкидати всі можливі психологічні проблеми і знаходити свою командну гру проти Wildcard. Тож побачимо. Бай раунд. GBA нашиває. Забирає. Там Станіслав робить мінус 3.
О, 5 в 0, господи, прости. Не допомагаємо. Ну, тут, напевно, просто зіграв злий жарт той факт, що коли ти береш паузу, і опонент теж її отримає. Ну, тренер бачимо, посміхається він, чи то прочитали вони. Насправді є просто стійке відчуття, що не те, що вони прочитали. Ну, ти бачиш, скільки він стріляє? Ти бачиш флешки? Ну, одна флешка була в початку. Да. Ну, на початку. А далі що? Це просто аймбоц. Без жарту. Да. Є таке. Повністю згоден з тобою. Ну що? Плюс бонус, галіли, 3 галіла, 2 АК, мінус від френда. Розмінюється Сонік з Флоксом. Зараз в спину він чує, має заходити їм. І ось. Що він робить? Робить другий мінус. Флокс нарешті робить розмін. 4 в 2. Немає гранат. Що їм робити? Така міні-шахматна партія на те, як переграти тактично 4 в 2. Але два гравці. Ну, насправді, те, що гранат нема, це, звісно, сумно. Але нещодавно був хайлайтик. Не пам'ятаю від кого. Від якогось німецького гравця. Він на дасті вирішив підкинути ой-ой-ой, зараз може буде кіл, GBA проспав опонента, Слокс може поставити бомбу. Так от, на FPL гравець на дасті на довжині взяв, підкинув свій пістолет і в повітрі його підстрелив, і він полетів ніби флешка. Да, і відвернулися там на довжині спиною. Ти ж про це, по-моєму, кажеш. Ну, там ще був один момент, коли шорта його опонент вирішив в цей момент пушити з ножем, замість того, щоб завіком контролювати, наскільки я пам'ятаю. Але так, концепція... Ой-ой-ой. Ні, ну не кажіть. Ух, вони виграли. Та ні, це зараз би, якби він зробив мінус 2, там зарандомив би, ну це, звісно, щось було. Але третій гравець вже не дав би цього. Дуже-дуже. Так, дійсно, дуже легко, дуже ненав'язливо якось, дуже органічно виглядає ця перемога. Ну, поки що не перемога, звісно, 12-5. Може, зараз буде великий комбек, найвеличніший в історії цього тегу. Але, в будь-якому випадку, ну, варто вже відмітити, що до цього моменту Одік нічого не продемонстрували. І не те, що вони нам не демонстрували гарну гру на ніці, в плані там, ну, десь... Ротацію неправильно провели, десь не вгадали, десь, можливо, якогось дефолту не вистачило надійного. Ну, їм просто не вистачило команди на мапі. Да, повністю згоден з тобою. І я би не сказав, що тут якось дуже сильно переграє їх вайлдкард тактично, САС пробить мінус. Просто дуже безалаберна гра від Одіки. Дуже-дуже погана. Місто в спину заберуть. І Майкос має відходити. І що, піде через рампу все ж таки. Ну а на рампі вже чекає САСП. Ну що ж. Розбиться розмін. І залишається 2 в 1. Є шанс взяти цей раунд. Ну, ми бачимо, Токс дійсно, це його рятує насправді, що бомба в нього є. Далі виходить, ой, який поганий таймінг для JBA. Френд взагалі не знає, де знаходиться опонент, він намагається підтягнутись, зіграти через вентиляцію. Френд флешку закидує під Токса, далі сам не пушить, а вік у руках. Ну, Токс намагався знайти свою гру, але з іншого боку, ну він повинен був розуміти, що там авік. Це ж Френд залишається останнім. З чим він може ще грати? Він вже кіли робив, він в принципі має навік. Чого ще й очікувати? Ну, як ми бачимо, що є, то є. Так, тому що Френд просто як стояв, дивився вправо. Так.
Ну що, друзі, вітаємо усіх. Продовжуємо дивитись зустріч між Одік та колективом Wildcard. У нас зараз буде друга мапа цього протистояння, мапа Ancient. Для вас коментують UMR та Шума. І продовжуємо дивитись. Ну так, одразу вриваємося вже в пістолетний раунд. Ох, 3-4. Wildcard на захисті. Ну що, бомба вже стоїть. Френд намагається розпитати. Найпродуму. Робиться розмін. GBA забирає. Мать його забирає GBA. І Френд останній залишається і помирає від Кслакса. Дуже швидка, я так бачу, пістолетний раунд. Ворвалися команди. Ну що ж, побачимо. Ну, як ми знаємо, з попередньої карти у нас ADK швидко забирає пістолетний раунд, забирає другий раунд, а ось потім починаються в них проблеми. Ну, подивимося. Побачимо, дійсно, перша мапа нас навчила тому, взагалі перша зустріч на сьогодні нас навчила тому, що вірити домінації початковій не варто, тому що все може змінитись. А от друга мапа сьогоднішнього дня нас навчила тому, що якщо ти гарно починаєш, ти можеш погано дуже закінчити. Поки що ми бачимо розмін доволі непоганий для колектива Wildcard. Насправді розміняли двох своїх гравців на одного ворожого. Це, наскільки пам'ятаю, два ЮСП взагалі було, тому втрата не страшна. Френд все ще зігло, може зараз когось підловити. Йому варто це зробити. Бачить супротивника, є два шоти. Ну тут влучає лише один з чотирьох, напевно. Залишається САС останнім. Йому тут вже буде неперелегко, мені здається. Далі, САСа швиденько забирають. Не розумію тільки одного, чого Текс так довго не реалізовував свій МАК-10, чого він боявся. Йому треба було все ж таки більш агресивніше працювати, заробляти більше коштів. І він якось так дуже-дуже-дуже повільно грав з ним. Коли команда була 4 галіла і 1 МАК-10, зробив тільки один кіл. Ну що, buy round, подивимося, як зараз буде Wildcard відігравати саме на цьому раунді. Вже втрачають так небагато хп у нас Xlox та Matias. І поки команди носяться. Ну що ж. САС вже гарно піджимає у нас рампу. Має зустрічатися з Тексом. Робить мінус на дев'ятці. Його розмінює Нейт. Станіслав. Боже, що ж він робить? Ні, ну тут розвал насправді. От Нейт залишається останнім, бомбу він встановлює. Ой-ой-ой-ой, GBA, як він відчуває. От я хотів почати розмову про цей раунд з того, взагалі, сетап просто нереальний. Ти вдумайся в це, вони віддають мідл, тому що їх перекривають там димом, вони не можуть там робити контест якісний. Вони віддають базу А. Вони чекають в мідлі секунд 25, потім повертаються, намагаються перезайняти точку А лише вдвох, відпускають повністю мідл, а в цей весь час команда користується тим, що в них є умовна перевага на мідлі, і два гравці можуть вийти в будь-який момент, вони займають рампу, і завдяки цьому, в принципі, частково раунд і виграється. Да, ну в цьому раунді вже трошки агресивніше грають обидві команди. Тоніт у нас знаходиться в мідлі. Нейт вже знаходиться в світлі і фронт вже забирає. Вуд чекає перетяжку з мідла. Так, його вже замітили і відходять. Ну що? Як він буде розігрувати 1 в 3, маючи 28 хп, можливо, буде якось сейвити. Бомба валяється, хто зна де від нього. Ренджер франкує. О, мінус до 1 в 2 залишається. Ну що, треба брати АВП і ти сейвити, мабуть?
чи все ж таки піде робити хайлайт? Та відчуття є, що піде робити хайлайт. Звісно, тут дим якийсь недоречний, напевно, з його точки зору. Сам собі перекрив віжен, сам не може вийти, ризикує він в будь-якому випадку взагалі тут знаходитись, намагається знайти помилку опонента, але ми бачимо вайлдкард грають від того, що не віддають плент, дають становити бомбу, а далі вже ну, реакцію якусь треба знайти. В Вуду, що найнеприємніше, треба плентити або під кімнату, або під світлий. Це означає, що його, скоріш за все, прострілять з часом. Ай-яй-яй, тут підбайте в GBA. Не відчув цей момент. Думав я, що він буде якраз нашивати. Він вирішив, що ні, йому це не треба. Вуд закривається в нас ничку, намагається дивити світлий. Темному проходить Сонік, GBA виходить так само через кімнату. Два проти одного, Вуд намагається знайти голову. Ну, тут, якщо спершу голова не залітає, далі вони спокійно все дограють, дефюз-кити є. 2К47 підбирають, і Авік. Авік замість К47 все ж забирає собі. 2-2. Повертається вайлдкард. Я б не сказав, що це було прям важко, але в порівнянні з минулою мапою, тут все ж ми бачимо більше розмінів, більше динаміки, більше оцих цікавих моментів. Поки що ми бачимо. Може далі буде ще цікавіше, а може далі ми побачимо тотальне повторення. Да, але все рівно вони ризикували, тому що у GDA була хаї, він міг кинути в смок його розвіяти для більш чіткого розуміння. От, тому невеличкий ризик був. Але GDA забирає нет, агресивно грають і не хочуть вайлдкард затягувати, так розумію, цю карту. Вот зараз. Не переграє Станіслава. І закривають ось повністю у нас Хевен. Ну, пістолетка це таке, вже зробили один мінус. Що знають, де знаходиться Метіос. І там мали чути в мідлі другого гравця. Станіслав забирає, робить же даблкіл в цьому раунді. І Сонік без якихось проблем забирає останнього гравця Одікея. Так, що у нас по грошам? По грошам у нас, в принципі, Одікея все непогано. Тактика у пауза перша від Одікея. І щось вони зараз мають придумувати. Там у Вуда тільки проблем у нього 2700. Але вже є якийсь бай. Має якусь настанову робити саме капітан команди, а також тренер. Мають повертатися, мають забувати за попередню карту, вона вже закінчилася. Не можна на неї зафіксовуватись, треба йти далі і намагатися забирати свій пік. Ну, мені щоправда здається, судячи з того, як вони легко після поразки на першій мапі з таким рахунком 13-5 стали, там, вони навіть не були не засмучені, нічого. Вони навіть і не думали про ту мапу, навіть коли грали, є відчуття. Є. От це ж таке. Але ну, ця мапа, звісно, вони її пікали. На ній повинно бути краще, мені здається. Поки що ми бачимо, що дійсно з мідлом вони працюють набагато якісніше, ніж вайлдкард. Взагалі, вайлдкард цей мід віддають просто як хочуть. Я не знаю навіть чому. В них нема просто якогось базового сетапу. Ну, дуже дивний якийсь момент. GBA. Ну і вже донат, бачиш, 4 гравця, мідл повністю відданий, взагалі немає інформації. Ну, вайлдкард колись дограються з цим, колись точно дограються. Ну, я думаю, що вони розуміють опонента, тому вони так дуже нахабно віддають мід. І бачиш, як переміщається зараз Сонік під якраз мід і... Значить, буде робити. Ні, Фред навіть постріл не встигає зробити. Боже. Треба забирати бомбу і тікати звідси, але там же Станіслав чекає. Станіслав чекає. Не розіграли вони 4 АК і 1 Тек-9. При тому, що їм віддали мід. Віддали все. Там в донаті зупинили їх одним моліком, одним хає. І команда розтирялася і нічого не зробила. Фред якраз зробив мінус головним в Амейні.
тому якось дуже незграбно. Можливо, треба було їм зразу розвернутися і переграти туди і заново спобігати з точки в іншу точку. Зараз 4-5 тикнайтів, мінус це ніка. Перший. Станіслав вони випускають разом з френдом. Ну що ж. Тут ще може бути дуже цікавий врив. Ні, перехресно грають. Отак от має грати команда. Два гравці прикривають один одного, один фланг дивиться, другий інший фланг дивиться, і ніхто нікого не може перестріляти і вийти. І залишається Ток з Метісом, питається вийти в точку Б, але вже Вайлдкарт розуміє, де їх опонент знаходить. І забираються 5 в 0. Проблема все ж таки. Не дають їм тайм-аут цей ніяк. Ну що ж, Wildcard сміється. А гравці од Ікея не знають, що робити далі. Ну, насправді, от дійсно, щось переграють. Дуже добре зіграли Станіслав разом з френдом. От прям, я не знаю. Мені здається, ти якщо навіть за мету собі поставиш от тільки так і грати, це треба буде дуже багато часу приділяти. Кожен розумів, що хто дивиться його тіммейт. Авік, треба відмітити френда, дуже важливі кіли влучав, бо ну, ріплі простіше, звісно, тут грати. А авік — це завжди зум, це завжди ти йдеш на шифті, тобі треба розуміти, що де дивитись, тебе немає шансу на промах. Дуже добре зіграли тут, але у відповідь ми бачимо в цьому раунді Соніка вже втратили, гравець, який дуже багато двіжу наводив на мідлі. Зараз його втратили. Ой, тут з двох боків може затискати Сас, не дотис, і френд не влучає. Помилка від Сас, мав більше забирати, і тут же Станіслав просто закриває. Боже, що це коїться, господи. Один в один. Ну що? Не знаю, Станіслав, де його опонент. Ну, Кеслокс просто гравець мідла. О, ні, ну друже, ну коли ти таке робиш, це звісно. Ой, не побачив. Софт. Не знаю, дуже дивний якийсь момент. Прямо в нього через стінку. Може якийсь степ був від Кслокса, він намагався його злякати. Станіслав чекає. Боже, ну як він це відіграв? Один? Він... Ну там було 2 в 4, звісно, ситуація. Але де-факто він розібрався спочатку 1 в 3. Ну там добре, 1 в 2. Потім тіммейт підійшов відволік, забрав дуель 1 на 1. І зараз дуже хладнокровно відіграв. Але треба відмітити... Ну, наскільки ж все ж таки добре Станіслав відчуває такі моменти, це дуже ситуація на досвіді, мені здається. Виходить, розуміє. Ситуацію врятує лише ну, один момент. Це коли він виходить і робить хайлайт. Кидає собі під ноги флешку, виходить, дивиться, перший є, другий є, третім розбирається за допомогою тіммейта. Ну і далі один на один, дуже хладнокровна гра. Він спокійно став, він розумів. Гравець затиснутий, умовно кажучи, в одній позиції, в тебе два варіанти. Або ти намагаєшся вгадати, звідки прийде опонент, або ти просто намагаєшся в якийсь момент його пікнути. Гравець пікнув, і Станіслав, розуміючи, що в нього дефолт кити, розуміючи, що в нього перевага, ставить хедшот з першої, перший шанс. Ой, під флешку вийшло, як вони його не помітили, боже. Дуже-дуже таймінгав, але розмін зробили. Окей, 4 в 4. Ну, Сасп не влучає, і це раунд, скоріш за все, відійде Одікей. Не дуже збирається йти на ретейк Wildcard, стоять на позиціях, да, будуть все ж таки сейвити. Ну, да, грошей небагато, хоча там в Соніка 7800, у Станіслава 3900, да, вони роздропають, буде
Там грошей вистачає, а для ODK це шанс для повернення на цю карту. Сонік робить ще один мінус. Ну що ж, побачимо, як зараз буде розігрувати. Бачиш, попередній раунд так само на точку Б виходили, зараз на точку Б Френд з Санком дуже помиляються там. При тому, що те, що ти казав, гравець мідла, коли вони віддають, вони помиляються, і ODK це побачили, і тим самим рвуться просто з усіх ніг в одну точку. І у них це вдалося. Перший попередній раунд трошки вони не дожали, зробили помилку проти Станіслава, а в цьому раунді вони вже 100% його забирають. Так воно і є. Насправді, добре, що зараз він збере тактичну паузу. Це тренер колективу Wildcard Gaming. Розуміють, що два раунди, насправді ці два раунди повинні були програвати гравці колективу Wildcard. Бо перший раунд витягли завдяки нереальному хайлайту Станіслава, другий раунд програли за діло. Тому треба якось до цього адаптуватись. Краще грати мідл. Можливо, гравцю з пісків треба допомагати. А тут флешка, GBA, Молік накинув, все чудово розуміє, забирає першого гравця, далі відходить, хай накидує далі ще одного, треба забирати, збирає GBA Нейта. Тонік паралельно забирає Кокса десь під мідлом, я так розумію. І на цьому раунд можна вважати завершеним. Мені здається, ні, Сонік все ж таки вбив на штанях свого супротивника, а мейн знищений, і шансів ретейкнути немає. Тут GBA трошки помилився в Вудса, він пропустив, Сонік теж гине, 2 в 3 ситуація. Ні, все ж Сас приходить, Вудс. Чудовий раунд від Wildcard Gaming. Так, чудовий раунд. ODK, не знаю, чого вони так заломилися, там дали там декілька флешок, чого не було смоків, чого вони не закрили теж Сіті, чого не було Моліка в Темпл, чого не було Моліка під той самий донат, і чого з нього не було пуша, дуже довго грали в міду. Не зрозуміло. Оце те, що ми другу мапу з тобою говоримо, що немає командної гри, немає чіткого розуміння, хто де грає. Там роблять якийсь буст під дев'ятку, намагалися щось побачити, але нічого не вийшло. Зараз GBA спалився, що він тут є. І його не бачимо. Митюс, вибачаюся. Я не знаю, хлопці, походу, вже встали і допускають такі помилки, котрі ну не мають вони їх допускати. Проти просто немає. Сонік залишається один в три. Ай-яй-яй, спину його забирають. Ну, Wildcard, мені здається, тут насправді перестав влучати френд, і раунди віддаються. Дійсно, Авік це така ситуація, от ми його нахвалили. Ну, я, зокрема, що молодець, влучає сперше, все як треба. Після цього, мені здається, він жодного кіла не зробив взагалі. Ну, він не влучає. На ньому тримається оборона бази Б. Він повинен, відповідно, хоча б одного забирати з собою, щоб здобувати хоча б якийсь паритет. Ми бачимо, що тут про паритети мови не йде, бо в тебе гарантовано гравець на снайперських винтівці вмирає майже кожен раунд. Треба бути обережніше, треба збиратися, бо далі буде напад. В нападі, може, до Авіка і не дійде, але все одно... Помирає Сус, помирає Френд на тому ж бекпунті. І зараз, ну що, Станіславу треба бодруватися, або... Або все. Ну що, перша половина 7-5. Ну, непогано насправді, хоча мали все ж таки вони забрати набагато більше. Подіки, якщо вони цю мапу пікнули. І атака в них має бути набагато краще, ніж то, що вони зараз показували. Ну, побачимо зараз навпаки, який в них захист. Тому сподіваюся, що у них захисті краще, ніж в атаці.
Це вірно. А ми, друзі, поки що закликаємо до вас доєднуватись до нашого збору. До нас звернулися військові 67-ї ОМБР та 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов» з проханням допомогти їм зібрати кошти на засоби РЕП та ремонт автівок. Ми збираємо 200 тисяч гривень, тож просто зараз переходьте за кодом чи посиланням в чаті і долучайтеся до допомоги нашому війську. We really know it. I got to really hold it. І відразу повертаємось у пістолетку, шановні глядачі. 5-7 рахунок на корус колектива Wild Card Gaming. Вони зараз у нападі. Для вас коментують ЮМР та Шума і пістолетка другої половини. Ну що ж, в захисті у нас зараз відіграє на собі Кей. Вже вони втрачають одного гравця, в мечі залишається 11 ХП. І Стас робить мінус по воду у публіку. Флок заходить з біретами. Ой, GBA. Ну що, давайте. Треба робити кіли. Вже пістолетка закінчиться 5 в 0. Ні, Метю все ж таки робить перший мінус по команді Wild Card. Акс-лакс чекає, що хтось все ж таки не його вийде. Томик закриває його. Так хочеться, а щось все ж таки і виходить. Але не те, що хочеться. Дійсно, я поки була перерва, подивився статистику взагалі, щоб розуміти, як відчувають себе за напад гравці колективу Wild Card Gaming. В принципі, в них статистика позитивна, в них 50,7% вінрейт за напад, на противагу там 63% за захист раундів, тобто вони за напад все одно мають позитивну статистику, але більше орієнтуються на захист. Це перше, а друге, це 46% вінрейт пістолеток, тобто пістолетки вони скоріш програють, ніж виграють. І для них зараз така дуже сприятлива ситуація, вони виграли пістолетку, в принципі їм прокнули, як то кажуть. Зараз вони заберуть ще трошечки за напад, і статистику це, звісно, піде
щоб укріпитись, а в цілому все поки що йде так, як треба. Вони дійсно готові посилювати свою перевагу, збільшувати кількість раундів відриву. Зараз буде це взагалі 4 раунди, скоріш за все. Ну і як вони читають? Базу Б. Йдуть порожньо, не знаю, як вони це вміють. Програвці, мені здається, мають якісь особливі чуття, тому що, мені здається, майже 9 з 10 ситуацій вони стак обходять. Ну, таке враження, що зараз ОДК відіграє, як на якомусь мемі. Ну, бігли сюди, значить зараз і другий раунд побіжуть сюди. Тут Сонік вже тримає нит, робить перший кіл, його розмінює нит, і Сасп зараз буде приймати з деспауна опонентів. Не знаходить жодного. Xlax робить мінус. Залишається GBA і Станіслав 2 проти 4. З приємного все одно вибити тут. Ой, друже. З приємного тут. Приємного тут нема. Добре, єдине, що раунд забрали. Ну це якийсь прям жахливий жах. Втратили АК, втратили МАК. По економіці, да, раунд взяли, але економіка у вайлдкарта зараз буде поганенька. Чого не скажеш про ОДК. Я все питаюся вірити в ОДК, що ось вони зараз все ж таки прокинуться, почнуть вигравати, наздоганяти, але щось не виходить. Трошки не доходить, хоч це був раунд. Дати максимум, що в нього можна. Сонік вже робить мінус по Пахсу. Нейт намагається когось побачити на дев'ятці. Відкидає смок на ринку. І Нейт закриває Сонік і GBA. Дуже-дуже гарно. І залишається команди 4 в 3. Ну що ж, гравці вайлдкарти грають в трьох. Дуже несподівана позиція в Xbox була. Він має зараз звідти обходити. Нейт, виходь на допомогу, нічого ти питаєш. Ой. Нас просто знищили. Це божевілля. Ну граєте, ну ви ж вдвох там. Ну. Треба було бачити просто емоцію Вудса. Нам його якраз показали, і в момент, коли він перетягується в спину, коли йому вже все відомо, і він просто бачить, що ситуація 4 в 3, і він перетягується в спину, і все так добре, і зараз буде 4 в 0. І просто його команда падає вся за проміжок в 10 секунд, і на його обличчі таке типу: «Guys, ви серйозно?» І він вже йде, я не знаю, насправді йому треба було йти сейвити, але він просто йде вже. Ну що йому просто залишається? Дуже сумний момент. Насправді, два гравці колективу Wildcard Gaming, що вони зробили? Просто знайшли три дуелі. Не знаю. Вони як почали, насправді, в першій половині, так і далі продовжують триматися свого і грати далі впевнено. Ну а ви, друзі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором нашої трансляції GGB. Да, там навіть зробив такі мінуси, зараз щось намагається зробити ОДК, вже зробили два мінуси, мають одні АК підібрали, і подивимось, як буде розігрувати у нас Wildcard. Ну, як ми бачимо, вони постійно грають разом. Вони, як у більшості, хоч в меншості, вони намагаються грати разом. На розміни постійно. Тут Слокс чекає на врив. Лешка за спину йому подивити. Має робити мінус один. Дев'ятий його розмінює Метіас. Ну, непогано, в принципі. Непоганий розмін для Одікея. 2 в 4, Метіас. Ой. І Станіслав роблять те, що вони і мали робити, але все. Боже. Ну, як це можна коментувати?
Уяви обличчя Вудса, він вже вдруге опиняється в ситуації, коли його команда просто пішла на фідела. Я реально це кажу, його команда йде на фід. Куди? Який смок? Нащо? Ви 4 в 2! 4 в 2! У вас є девайси, у вас все є. Нащо ви лізете на них? Не хочете, ну... Займіть, не знаю, там 2 в 2, закиньте від той мід. Дивіться просто по позиціях і все. У вас раунд виграний. Куди ви лізете? Ну це жах. Ой. Мені вже, якщо ми так грали по один із тімейтів, не знаю, був або я Вудом, або хтось би був з моїх тімейтів Вудом, такого вже напхав би, я не знаю, я вже став би, мабуть, клавіатуру або голову зламав би якомусь із тімейтів своїх. Що ви чуєте? Там тренер має просто зараз чіпалахів їм роздавати наліво і направо. Це жах. Так. І це ж насправді не проблема, яку можна пофіксити тактичною паузою, напевно. Ну що ти там скажеш в тактичній паузі? Хлопці, не фіть ти 4 в 2? Ну, ідея насправді ну, непогана. І Станіслав теж на розвороті непогано так прописав. Молодці, ну але ж... Ну, не знаю, може вони зараз виправляться? Ого, Моляк і вміт, окей, дуже бойова гра зараз. Слокс виходить. А це знайти кіл, френд. Відійшов. Трошки демеджу отримав, нічого страшного. Окей, початкову бійку за мід. Все ж виграли гравці колектива Одік. Може 33-й раунд, кажемо, що вони зараз виходять. О, ми тут нашого гарно. Вуд закриває Саспа, і тут має зараз бути врив з Амейна. Вилк. Побачив, ай, не встиг перевестися, так забираю його, але опять-таки, детонайте. Вайлд карта, ну, давайте, ви ж збирайтеся. Збирайтеся, бо ви ж розмінювали нормально, але тут водіки закриває і ось тут якраз, ось зараз, коли ви вже так граєте, вже робіть один піджим і закривайте одну з позицій. Зберіть інфу. Ну, судячи по всьому, капітан сказав не лізти нікуди, і вони тепер вирішили сидіти на 1-2. Ну що ж, хай хоч так грають, хай хоч так забирають цей раунд. Краще пізно, ніж ніколи. Так, GBA, в нього тут буде дуже важлива дуель, якщо зараз Кслокс вирішить запулити цей раунд. Ну, окей, Молік під себе, альтернативно. А, це сейв вже, все. 8 секунд. Ну, тут, мені здається, GBA сам себе переграв трошки в моменті. Так намагався засейвити, що аж засейвив авік для опонента. Йому вже треба було або там Таталого сидіти, бо по ньому не було інфи. Бо вони чули, що ті відходили. Ну, таке. Ну, слухай, раунд для Одікея. Нарешті. Взяли. Молодці. Треба далі так грати. Команди. По позиціях. Швидко реагувати. Відкидати моліки хає в міду. Бо перед цим вони нічого не відкидували цього. Якомога швидше старатись займати мід. Нав'язувати свою гру. На рампі у них виходить піджимати виходити. Роблять розмін. Отака гра в них має бути. Ну і варто відмітити Саспа насправді з френдом. Як не крути, це автори опенфрагів для гравців колектива Одік. Сасп втратив взагалі себе в другій половині. Мені здається, жодного кіла від нього ми не побачили. Не йде щось з нього, його завжди забирають. І зараз вирішили гравці колектива Wildcard Gaming піти ва-банк, забирають першого, другого ток, з третього не пішло. Френд забирає свого опонента у відлік, Слок знаходиться доволі небезпечній позиції для його опонента, займає позицію на бексайді. Далі тримає, хаєшка не розкриває, нікого не бачить, хає далі відкривається. Є інформація по авіку
у темплі. Сонік забирає Кслокса. Це дуже важливий був гравець. Знаєте, в донеті. Він намагається вийти, забирає його Тоніку розмін. Добре. 2-2 ситуація. Треба зрозуміти, що... Ой, тімейта втрачає занадто швидко. Сонік, дим... А на що він його там не дав? Я теж не знаю. Для чого? І чи... Ну, вас відкинув один Сонік... Смог зараз зміт. Спинув, і, да, і ви стоїте, чекаєте, коли що? Що він на А вийде? Ну, окей. Нарешті там Меті щось питається на плентіра спікати. Дивиться там Амейн. От стоїть на перетяжці. Дивиться в мід. Ну що? Таймінг спіймає Сонік? Чи все ж таки Вуд встигне обернутися і вбити його? Ну він встиг обернутися, але Сонік напевно... Не все, вертайся, вертайся. Часу залишається дуже мало, але він встигає, йому просто треба ставити плент. Ну, 1000 кюмови від кожного гравця знаходиться зараз в цій клеш-ситуації. Один в один Метіос проти Соніка. Сонік не вірить своєму щастю, що його опонент взагалі до останнього знаходився під точкою А. Сонік зараз просто перевірить усі необхідні позиції. Буде стояти до останнього, бомба, якщо що, під нього. Він зараз в кімнаті зможе зробити цей кіл. Метіос далі просувається, Сонік зрозумів, що зі спини нікого не буде. Вихід в таймінг, але Метіос виявився вдалим стрільцем. Забирає свого опонента, 7-1, раунд збирають гравці Оттік. Ну і тут трошечки, звісно, Сонік, мені здається, переграв сам себе. Таймінг зловив, але не на свій користь. Да, да, згоден. Ой. Все рівно так тяжко це все це береться, що просто, ну... Помилки такі. Ну нічого. І що, Петрович, я не токсик. Я кажу те, що коїться на карті. Ну це просто жах. Прив. Ну, що бомби поставиться? Ой-ой-ой, розмі неприємні. Токс, правда, розмінює теж. Далі вихід. Стоні, куди ж ви йдете? Так все було чудово. 5-4. А просто треба було встановити бомбу не в дефолті, насправді. В таких ситуаціях дуже часто, зокрема, Фейс, Керіган любить ставити бомбу абсолютно не в дефолті, просто посеред пленту в рандомній позиції, яку нашити, ну, нашє лише якийсь геній. В принципі, так воно і є. Френд, хоча так не залетів. Ну, насправді, два девайси вибили окей, можна було краще. Так, да, тим більше весь бесайд був у смаках, можна було ставити де завгодно, і чому треба було саме сісти там під світло, з котрої нашивалося, завжди гравець там є, ну, не знаю, може в самотосі забігався, не знаю, там, осліпився. Не можу я сказати, що там Станіслав робив свої бомби там так довго, але... Секунд 10 ніхто нічого не стріляв, і тільки коли вже почав ставити, тільки почали нашивати. Так, ну що, 8-11. Тоді Кей потрошку-потрошку повертається на мап. От робить мінус. Сонік розмінює. Слокса 4-4. У Соніка залишається право 13 хп, і тут Сас. Ого, от як дуже-дуже гарно грає. Як його Токс не побачив? Чого він не прикрив свого тімейта? GBA. Трохи рухається. Френ забирає Метіуса. Нейт забирає Френда. І GBA залишається 1-3. З бомбою на руках. Б-плент пустий. Нейт зараз обходить по рампі його. Ну що, ловить мід?
Ловить і по ньому вже є інформація, зараз його буде закривати місць. Добре, добре, окей. Дев'ятий раунд є. Ну що ж, потрошки вони набирають раунди. Треба брати тактично, насправді, колективу Wildcard, бо ця мапа за секунду до програшу. Віддавати 11-11 це точно шлях до поразки, це не шлях до перемоги. Вони дуже багато раундів забрали завдяки тому, що вони в принципі забрали там 2-4 в нападі. Але зараз треба дамажити далі опонента. Треба вибити зараз з нього бажано, звісно, всю економіку і виграти цей раунд. Це було прямо ідеально. Але в мене щось віри в це нема. З іншого боку, в Tox, ну тут Sonic. Ой. Чого лісам? Так, там. Інша буква там батімейта з двома смоками. Без флешек. Ну і чого, так, і чого немає флешки? Візьміть смок, візьміть флешку хоча б просто наврив смок на сіті. Вже починати якось розпікувати. Хлопець хоче загинути, до речі, дуже впевнено. Ну і в останній момент вирішив, що життя важливіше. Добре. Друга перепона на шляху Саспа. Тимчасова перепона. Ой, а оце не перепона, це фрагстат. Перший кіл, до речі, за раундів, напевно, 6 чи 5 для нього. Чіпі. Так, ну що, він врив плент. Флешка гарна. Тут буде була. І Метіус робить трику кіл. Слухай, ну можливо ми побачимо ще й допи на цій карті. Може бути таке, будуть перші допи в принципі на турнірі. Чому би ні? Такими темпами. Дійсно ми можемо побачити третю мапу, якщо чесно. Бо да. Цей раунд був такий. Сусоу, звісно, тут Соні трошки загуляв, але цей кіл Саспа, він дав надію на перемогу. Метіо, звісно, теж нереально сильно відіграв. 15-15 в нього статистика. Ну, але зараз найважливіший. Слокс, АЄшко закидує. Сонік забирає опонента. GBA добуває. Мідл прекрасно відіграється колективом Wildcard Gaming. Нейта головне не пропустити. Нейт виходить. Де команда? Де гравець? Зараз нарешті вімкнувся. Боже. Це за секунду до провалу було. Ну це пощастило, це лак насправді. Да, да, але 2 в 4, бомба стоїть, і що, Одікію треба тоді виходити на сейв. Хоча на що, гроші набавлених в наступному раунді будуть, і буде навіть ОВП, якщо вони зараз підуть, але вони вирішують все ж таки сейвити, і щоб затаритися на фул. Бай повністю. Ну, 10-12. Мене все ще не відпускає ця ситуація. Я просто за секунду до смерті. Гравець Міллі. За секунду просто до смерті. І далі виходить Сасп. І вантапом в останній момент в піксель голови ставить цей кіл. Це найкращий, напевно, кіл на цій мапі для Саспа. І ну, це настільки анлак, насправді, для Нейта. Він зробив абсолютно все правильно, насправді. Він ризикнув, він не дивився спину, там був смок, косий, кривий, але він там був. Не його, але ось тут. Ну, блін, цей кіл дуже-дуже добре. Да, він просто спас свого тіммейта, тому що потім би як розвернулося, ніхто не знає. Можливо, якраз карт програли б цей раунд, і було б вже 11-11. Розпит. У нас обмін флешками ХАЄ та смоками. Не поспішають обидві команди, стоять по позиціях. Станіслав зараз буде намагатися зайти. Ну що? Скинь флешку тімейту, хай закине, пікни.
нехай є. Мінус 15. Ну, дуже-дуже-дуже обережно. Дуже обережно грають обидві команди. Матчпоінт для кожної з них. І тут не можна робити ніяких помилок. Особливо для Одікея. Піксель знайшов для себе, дивиться в нього. Найважливіший піксель для нього прямо тут і прямо зараз. Готується вихід під базу Б від колектива Wildcard. Сас починає розпікувати, він це вміє. Ой, який хороший хедшотик. Сам, правда, отримає, флешка далі, Метіос доджить, Саспа розмінюють. Мінус по Станіслову, Сонік вмикається, вот. І його в бік забирає GBA. Бомбу встановлено, далі, знаєте, ніяк не вдасться. 3-2 ситуація, Хаєшка закидується, але байдуже на неї. Взагалі, Сонік зараз намагається програти цей момент. Слок забирає френда. Сонік треба відійти, нашивають голе Сонік. Сонік настільки швидкий, що навіть куляк Слокса його не досягає. 13-10, феєрично, феєрично. Дуже гарний робочий раунд наостанок. Так. Дожали велокарди, але що, можу сказати, Одікі насправді молодці. Вони не здавалися до останнього, намагалися все ж таки